Ще не знаю, мене звати Борис Могила, я працюю в компанії «Домрія» і люблю такі різні дивні речі. Типа VR, AR, там, машинного навчання, Svelte. Ось, і ну, я вирішив так і звращатись то по повній, в 10 минут запхати все, що от хочу. От. І хочу поговорити про такі дві речі, які, в принципі, зараз там на хайпі і говорять, що вони, в принципі, можливо, їх уже зараз використовувати. Я хочу подивитися, як же ж насправді, що є, чого немає і куди рухатися далі. З приводу сучасних можливостей машинного навчання. Зараз моделі вже адаптовані під JavaScript. Є дуже багато уже готових пренавчених моделей, які вже можна використовувати з коробки. Object detection, розпізнавати текст, там, звуки, там, музику і так далі. От. Знову ж таки, вони оптимізовані для фронтенда, тобто вони оптимально використовують ресурси вашого браузера, такі як CPU, GPU, там, вашу пам'ять і, ну, відповідно, там частково розмір коду. Я пізніше розкажу, чого частково. От, зараз вже реалізовані дуже високорівневі API. Вам по факту що треба зробити? Загрузити модельку і визвати предикт. Вам воно щось виплюнуло назовні, там, по спеці моделі, і ви собі вже робите те, що вам потрібно далі. Ну, тобто, як правило, моделі ви писати не будете. Їх буде писати той ваш дата-сайентист в команді, який розбирається в цьому. От. А вам, по факту, він вигрузить таку віч, і ви вже будете, по факту, її використовувати. От. І давайте глянемо, як це виглядає. Ну, це, по факту, мій ноут, моя мишка. Да? І воно в браузері вполне адекватно определяє, навіть от клавіатуру определяє. Ця моделька називається CocoSSD. От, вона написана на TensorFlow. От, її можна подивитися. І, в принципі, в мене навіть демочка є. Щось я... Оп. Не туди. От. Бачите? Вона показує, що це я. Що я людина. От. Так, є. Да не вопрос. Сейчас бы кабельки не пообрывать. Ну, сейчас. Она сама забралась. Так. Ого, сколько у вас. Короче, да, вы все людина. Да. Нет, так воно всех определило, как один живий організм. Ну, так, да, ми ж джаз ком'юніті, ми всі йдемо в ногу разом і так далі. Так, не туди. Вот. Да. І як би все дуже круто. І це все от, в плані object detection можна використовувати для роботи з доповненою реальністю. По факту, що таке доповнена реальність? Це ви берете якийсь відеопоток, да? Тобто ви, то, що ви знімаєте через девайс, будь-то окуляри, ваш телефон, і наверх ви додаєте якісь ефекти, які вам потрібно. Будь-то 3D-ефекти, 2D-ефекти, як в даному випадку ви просто описуєте, що у вас є. От. І по факту це вже доповнена реальність. От. І як би... Що нам дає в JS зараз, які можливості є в JS з приводу доповненої реальності? Ну, по-перше, у нас почти є специфікація WebXR, яка нам дає можливість робити як VR-додатки, так і AR-додатки. От, ну, як я вже сказав, майже готова специфікація, драфт вже міняється. Вони вже говорять, от-от, вже там, більше року. От. Є готові реалізації. Перша, це, здається, була AR.js. От, вона насправді працює досить непогано. Там є єдина проблема, це те, що ви не можете конкретно прив'язатись до якогось місця. Вам потрібно вложити конкретно маркер. Тобто ви не можете вказати конкретну точку. От. Є реалізація 8-wall.
вона працює, там визначається точка, але є маленький факап, вона платна. От. І як я вже сказав, що є дуже багато прикладів, як це можна реалізувати. От, наприклад, компанія GLIS, от вона зробила от таку от демочку, да? У вас є кружечка, кружечка пуста, і туди наливається чайок. Демка є, там ссылочка на статейку, звідки я стерив цю гіфочку, теж є. От, можете почитати, досить непогано люди описують цю ситуацію, як воно взагалі розвивається. От. Але все то хорошо, і з машинним навчанням якби все добре, і доповнена реальність розвивається. Ну, але не все так хорошо. Нам кричать, що це, як він, АІ зруйнує світ, а по факту ми кота від собаки відлічити не можемо. От. І які ж є проблеми? З чим нам доведеться насправді боротися, як фронтенд-розробникам, Node.js-розробникам? Ну, по-перше, а чи насправді оптимізовані для невеликих затрат ресурсів? Та сама моделька Coco SSD, да? Немало, небагато, 12 мегабайт важить. Це тільки сама моделька, самі віси. От. Тобто, ну, ми розуміємо, це і затрати по оперативній пам'яті. Ота демочка займає 150 мегабайт оперативки. Чи такого? Чи я перегнув? От. Ну, суть в тому, що по відношенню до інших звичайних ресурсів, воно буде займати в рази більше по оперативній пам'яті, так як це математичні вичислення, звісно, воно буде бити вам по CPU. Якщо у вас, ну, типа на WebGL, як правило, воно все робиться, то, звісно, у вас буде страдати відеокарта, а мобільні девайси, ну, не всі хорошо дружать з GPU. От, як я вже сказав, розміри моделей, і, як правило, вони стараються максимально оптимізувати ці моделі. Інколи це робиться хорошими варіантами, як, наприклад, Женя Шемет мені підказав, що при навчанні використовуються дробні числа для більш точного навчання, а для уже самого предікшена використовуються цілі числа, і воно працює досить хорошо. Бувають інші варіанти оптимізації, я не буду там розпилятися, які саме, але інколи це може впливати саме на якість. Для того, щоб зменшити саму, ну, підвищити производительність, скажімо так. От. Але все ж таки я надіюсь на те, що ком'юніті буде розвиватися в цьому напрямку. Я дуже сильно цього хочу. І хочу, щоб ми як мінімум отаке змогли зробити на Джесі. От. Дуже дякую за увагу. Якщо є якісь пропозиції, можемо пообсуждати в спікер-конері. Мої контакти. Дякую за увагу.